Декілька днів тому інтернет замайорів такими заголовками, чим дуже здивував дніпропетровських волонтерів. Накануні виборів некоторые представители оппозиционного блока, если не в целом оппозиционный блок, начинают, ну, скажем так, спекуляции на военных. В тексте, который опубликован на сайте, было заявлено также о том, что представители оппозиционного блока, который курирует Александр Вилкул, значит, завершили ремонт помещений в госпіталі. Самі ж волонтери цю інформацію спростовують одним махом. Кажуть, у військовому шпиталі не початий край роботи. Втім, визнають, що допомога від фонду була, але досить скромного розміру. Заявлено о том, що були отремонтировані помещення господином Вілкулом, а на самом деле речь шла тільки о ремонті пола, і то не тільки пола, а предоставление линолеума. І аптека ще нуждається в ремонті. Представники фонду проблеми не бачать. Наголошують, вони – організація публічна. Тож про свою роботу мають звітувати, аби залучати більше благодійників. Вину себе перекладають на представників ЗМІ, які передрукували їхню інформацію. То, що ми помогли закончить ремонт вот этого помещения, если вы внимательно почитаете релиз, там написано, что мы помогли закончить ремонт. Это был последний штрих. Мы, конечно же, не... Подождите, я вам фотографии да. сейчас мы да. Я готов это обсудить просто. Если кто-то неправильно там интерпретировал или перепечатал неправильно, это, конечно же, не имеет места быть. Така допомога добрій справі лише шкодить, впевнені волонтери. Допомагати треба від душі і без політики. Это провокация против тех добрых людей, которые бы еще хотели, может быть, помочь госпиталю. А раз уже фонд «Украинская перспектива» закончил ремонт, то что же дальше помогать? Хотя работа не початый край. Разом із тим, потреби військового шпиталю нікуди не зникли. Допомога потрібна завжди. Волонтери кажуть, усі бажаючі можуть звертатися безпосередньо до госпіталю, що на вулиці Комсомольській. Є потребність там в ремонте двух отделений в военном госпитале, это психиатрическом отделении, неврологии, а также вот, глава госпиталя, руководитель госпиталя Рыльский, я с ним беседовал перед пресс-конференцией, он сказал, что очень нуждается госпиталь в дуге. Есть такой препарат, который обнаруживает осколки в теле раненого. Олена Литвиненко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.